Сміївському навчально-виховному комплексі ведуться ремонтні роботи для всі останні дні жовтня 1944. 2017 рік вже став історією, яку творили і писали ми всі. Кожен із нас згадуватиме його по-своєму. Зміївщина у минулому році також жила власним життям. Хоч рік в цілому для нашої держави був непростим, тим не менш ми розпочинали будівництво нових об'єктів і продовжили реконструкцію вже існуючих, здійснювали капітальні і поточні ремонти у закладах культури, освіти і охорони здоров'я, проводили реконструкцію водопровідних мереж і змогли оновити автомобільний парк комунальних підприємств. Ми навчали, лікували, боролися зі злочинністю і приборкували полум'я. Одним словом, працювали на благо нашої маленької батьківщини, в якій би комфортно жилося всім її мешканцям. Бюджетна децентралізація дала можливість акумулювати на місцях більше коштів. Всі 16 місцевих рад та районний бюджет забезпечили виконання дохідної частини бюджету. Втім, зі збільшенням доходів пропорційно виросли і видатки. За фінансовою дольовою участі місцевих рад виконувалися ремонти у закладах освіти, охорони здоров'я і культури, ремонтувалися дороги і велися роботи з благоустрою територій. Бюджет району вдалося виконати на 104%. До зведеного бюджету у минулому році надійшло доходів на загальну суму 673 мільйони 377 тисяч гривень. У порівнянні з 2016-м доходи бюджету збільшилися на 175 мільйонів 880 тисяч. На 212 мільйонів 256 тисяч виросли видатки по загальному і спеціальному фонду і склали 707 мільйонів 692 тисячі гривень. Найбільшу питому вагу в загальній сумі видатків мають видатки на фінансування соціально-культурних закладів та соціальний захист населення, які склали 514 мільйонів. А саме по освіті видатки склали 182 мільйони 843 тисячі гривень. По охороні здоров'я використано 75 мільйонів. По культурі використано 22 мільйони. Видатки на соціальний захист населення в районі склали 230 мільйонів 230 тисяч гривень. По фізичній культурі і спорту – майже 4 мільйони. Як і у минулі роки, головним джерелом наповнення бюджету залишається податок на доходи фізичних осіб, а Зміївська ТЕС – основним бюджетоутворюючим підприємством в районі, від якого за минулий рік надійшло більше 52 мільйонів гривень. До речі, на станції у минулому році були виконані роботи по реконструкції 2-го та 5-го енергоблоків, які тепер працюють на вуглях газової групи. Завдяки цьому у селищі Слобожанському без ускладнень ризиків було розпочато опалювальний сезон. Чимало видатків з районного бюджету було спрямовано на реалізацію соціально-економічних та інших проєктів. Проведені капітальні видатки на суму 120 мільйонів 55 тисяч гривень, які були спрямовані на соціально-економічний розвиток Зміївського району, виконання інвестиційних проєктів, будівництва, капітальний ремонт і реконструкцію об'єктів соціально-культурної сфери і житлово-комунального господарства. Враховуючи збереження соціальної спрямованості бюджету, основним завданням при виконанні всіх бюджетів району залишалося забезпечення фінансовими ресурсами заробітної плати, енергоносіїв, соціальних виплат населенню та інших захищених статей бюджету. Головним документом району з точки зору економіки є програма соціально-економічного розвитку. Завдяки співпраці райдержадміністрації, депутатського корпусу районної ради і місцевих рад у минулому році на об'єкти соціального значення вдалося спрямувати більше 36 мільйонів гривень. З районного бюджету 12 мільйонів гривень, з місцевих бюджетів субвенції з місцевих бюджетів теж 12 мільйонів гривень, та субвенція з обласного бюджету більше ніж 4 мільйони гривень. Так, по галузі культури було освоєно більше ніж 1,5 мільйона гривень, по галузі охорони здоров'я понад 7 мільйонів гривень, по галузі освіта понад 17 мільйонів гривень і по галузі ЖКХ понад 10 мільйонів гривень. Це все були значимі об'єкти для Зміївського району. Розпочати будівництво амбулаторії в селі Лиман. Це і капітальний ремонт Зміївського НВК.
І завершальний етап тривалої реконструкції стадіону «Авангард» і облаштування поля синтетичним покриттям в Зміївському ліцеї номер 1, капітальний ремонт глядацького залу будинку, районного будинку культури нашого та ще багато іншого. Кінець 2017 року здивував і одночасно порадував нас позаплановими проєктами. Так, з державного бюджету були виділені кошти на будівництво міні-поля з синтетичним покриттям в селі Чемужівка. А також уперше за довгі роки придбано соціальне житло для дітей-сиріт і дитячого будинку сімейного типу. В районі приділяється велика увага житлово-комунальному обслуговуванню жителів Зміївщини, підтримці санітарного порядку, здійсненню заходів з енергозбереження і утримання житлових будинків у належному технічному стані. Для розв'язання проблем у цьому секторі в районі діє програма розвитку і реформування житлово-комунального господарства, яка визначає основні шляхи реформування галузі на довгострокову перспективу. До осінньо-зимового періоду в районі були підготовлені всі об'єкти соціальної сфери житлового фонду. На заходи з енергозбереження освоєно 3 мільйони 240 тисяч гривень. Більш ніж на 2 мільйони були замінені вікна і двері у закладах соціальної сфери. У дошкільному навчальному закладі міста Змієва по вулиці Калініна переоснащено газово-топкову на твердопаливну. Виконані роботи з утеплення приміщень сільських амбулаторій у населених пунктах Зітьки і Занки. Завдяки діючій державній програмі «Теплі кредити» мешканці Зміївського району впроваджували енергоефективні заходи і у своїх домоволодіннях, на що отримали кредитів на загальну суму 1 мільйон 880 тисяч гривень. У минулому році продовжилися роботи по заміні водопровідних мереж району за рахунок субвенцій з обласного і місцевих бюджетів. Виконано багато робіт в сфері заміни водопровідних мереж. Було виконано робіт загалом на 6,2 мільйона гривень. Протяжність загальна 5,2 кілометра, значить, з них 1,7 кілометра виконано ремонту водопровідних мереж в місті Змієві, 2,6 кілометра в селі Лиман і 0,7 кілометра в селі Бірки. Також закінчено роботи по реконструкції очисних споруд в селі Бірки. Загальна вартість кошторис на 7,2 мільйона гривень. Автошляхи району далекі від ідеалу. Тим не менш, у минулому році вдалося відремонтувати найгірші ділянки доріг державного і місцевого значення, на що були освоєні мільйонні суми з різних джерел фінансування. У 2017 році виконано рекордний обсяг робіт по відновленню доріг, капітальному ремонту, відновленню. Рекордні суми за останній час були освоєні. Так, на дороги комунальної власності району місцевими радами було виділено близько 13 мільйонів гривень. Для порівняння, в 2016 році 6,9 мільйона гривень. У зв'язку з недофінансуванням державних доріг було виділено місцевими органами самоврядування також по співфінансуванню 1,2 мільйона гривень на ремонт доріг місцевого та державного значення. Державі також було надано достатньо коштів у 2017 році на ремонт доріг. Загальна сума цих коштів 58 мільйонів. Такого ще не було за останній час. Виконано робіт на Зміїв-Мерефа, дорога Зміїв-Мерефа. Близько 18 мільйонів гривень освоєно на цій дорозі. 2,1 кілометра сплошного суцільного покриття, 2,3 кілометра ямкового. Виконано великий ремонт дороги Мерефа-Лозова. Там виконано ще більше, на 32 мільйони гривень. Положено 13 кілометрів суцільного покриття нового. Також проводились роботи на дорозі Харків, Зміїв, Балаклея, Гарховатка. Там виконано робіт в районі села Задонецьке, дамба, 1,3
протяжністю на суму 8,5 мільйонів гривень. Для більш якісного надання послуги населенню району по вивозу твердих побутових відходів у 2017 році комунальне підприємство «Зміївсервіс» за рахунок субвенції з обласного бюджету придбало 2 сміттєвоза та за рахунок власних коштів і допомоги з районного бюджету екскаватор-навантажувач. Майже на півмільйона гривень місцевими радами району були замінені і контейнери для збору сміття. Універсальний автомобіль МАЗ з піскорозкидувальним та снігозбиральним обладнанням, а також фронтальний навантажувач МТЗ Зміївська міська рада у минулому році придбала і для комунального підприємства «Зміївжитло». Трактор МТЗ-80 для розчистки доріг придбало і комунальне підприємство селища Слобожанське «Комунальник». Взагалі ж комунальні підприємства постійно відчувають фінансову підтримку, яка у теперішніх умовах господарювання вкрай необхідна для забезпечення життєдіяльності жителів району. Минулоріч вперше за роки незалежності було розпочато роботу по виготовленню генеральних планів населених пунктів району. У 2017 році в міському районі в сфері містобудування та архітектури було виконано такі роботи, як розробка генерального плану селища Донець Комсомольської селищної ради. До речі, це перший генеральний план, який розроблений в нашому районі за роки незалежності. Також розроблено 2 детальних плани території селища Слобожанського та знаходяться в розробці 6 детальних планів в інших населених пунктах. У минулому році вдалося завершити ремонт приміщення по Гагаріна 22, що у місті Змієві. Це дало можливість розмістити тут районне управління соціального захисту населення і районний територіальний центр. Для забезпечення прийому громадян в управлінні запрацювала єдина приймальня, спеціалісти якої здійснюють прийом без перерв. Так, протягом 2017 року було прийнято майже 8 тисяч заяв для призначення соціальних допомог та субсидій. Станом на 1 січня 2018 року на обліку в управлінні перебувало 13 тисяч отримувачів житлових субсидій та більше 4 тисяч отримувачів інших соціальних допомог, кількість яких, порівнюючи з 2016 роком, зросла майже на 10%. Протягом 2017 року нараховано 136 мільйонів субсидій, що на 30 мільйонів більше, ніж минулого року. Також в 2017 році вперше було проведено роботу по прийому заяв від громадян на отримання невикористаної суми субсидій. Взагалі нараховано компенсацію 3620 особам на загальну суму 2 мільйони 300 гривень. Отримали і свою компенсацію підприємства громадського транспорту, що надають свої послуги на території Зміївського району. У 2017 році виділено за рахунок коштів місцевого бюджету 800 тисяч гривень на відшкодування втрат за проїзд пільгових категорій громадян Зміївського району, а підприємствам, які здійснюють автоперевезення в районі. В порівнянні з минулим роком, коли це за рахунок місцевого бюджету було здійснено вперше, витрати збільшилися на 37%. В минулому році це було лише 500 тисяч. Також в цьому році вперше виділено 100 тисяч гривень на відшкодування витрат за перевезення пільгових категорій громадян залізничного транспорту на приміських маршрутах. Підприємствами району було додатково створено 446 робочих місць, що становить 106% від річного завдання. А серед районів Харківської області, без урахування районів міста Харкова, Зміївщина за рівнем оплати праці посідає четверте місце. Середній розмір заробітної плати штатних працівників підприємств, установ та організацій Зміївського району за підсумками третього кварталу 2017 року склав 7133 гривні або на 110,7% до середнього рівня по області. У 2013 році у райдержадміністрації був створений центр надання адміністративних послуг. У 2017-му для більш зручного обслуговування громадян тут запроваджена електронна черга. Зміївський район увійшов до п'ятірки перших районів області, в якому запровадили подібне ноу-хау. Загалом центром надається більше 50 адміністративних послуг, і цей перелік планують розширити. Станом на 1 січня 2018 року прийнято 12 300 заяв від суб'єктів звернень. Найбільшим попитом
серед населення, користуються послуги сектору з питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень і державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Також відділу Зміївського району головного управління Держгеокадастру у Харківській області. На теперішній час центр надання адміністративних послуг містить 53 послуги, але найбільшим часом збільшиться до 136 послуг. Також передбачена можливість на основі узгоджених рішень між суб'єктами надання адміністративних послуг та органами, які утворили ЦНАП, здійснювати реєстрацію актів цивільного стану, транспортних засобів та видачу посвідчень водія. Про це буде повідомлено додатково. З кожним роком у загальноосвітніх навчальних закладах і дитячих садочках Зміївського району покращується матеріально-технічна база, запроваджуються сучасні підходи до здійснення навчально-виховного процесу. Галузь освіти була і залишається однією з пріоритетних у фінансуванні. Лише у 2017 році на освіту Зміївського району було спрямовано 182 мільйони гривень, що дало можливість виконати капітальні поточні ремонти, закупити необхідне обладнання і мебель, відкрити додаткові дошкільні групи і побудувати нові спортивні об'єкти. Зміївський ліцей як опорний заклад у минулому році отримав більше 7 мільйонів гривень для оснащення кабінетів та на проведення поточних ремонтів. Продовжується будівництво міні-футбольного поля загальною вартістю 1,5 мільйона гривень. Крім того, ліцей бере участь у проєкті «Зроби школу сучасною». Всіх районів області тільки 4 райони участвують у проєкті «Зроби школу сучасною». 27 мільйонів повинні у 2018 році нам виділити. Ми зробили на 220 тисяч проєкт, зробили експертизу, документи вже всі є. Ми чекаємо, що ці гроші поступлять нам на рахунок. У минулому році в районі продовжили капітальні ремонти спортивних залів. У 2017-му їх відремонтували у Лиманській і Чемужівській школах та Слобожанській гімназії номер 2. Особлива увага приділяється і енергозбереженню. У минулому році в загальноосвітній навчальних закладах продовжувалися роботи по заміні старих вікон на металопластикові. Наряду з цим велися капітальні поточні ремонти. Що стосується Зміївської другої школи, то там зробили кришу 30-відсоткову, про яку ми говорили дуже довго, а в цьому році ми її зробили. Зробили спортивний зал. Багато отримали меблів, дві мультимедійні дошки. І коли ви їдете в місто Харків, то вам буде видно, який красивий поріг зробили, біля порогу плитку поклали, зробили паркан навколо школи, який буде ще пофарбований у різні кольори. Разом зі Зміївською другою школою у минулому році ремонт покрівлі було виконано у Слобожанському ліцеї, Шибелинській, Генівській, Пасічанській і Першотравневій школах. Загальноосвітні навчальні заклади отримали нові меблі, посуду їдальні, а також сучасне мультимедійне обладнання. Крім того, Таранівська, Бірківська і Чемужівська школи поповнилися цілими спеціалізованими класами по вивченню окремих предметів. Нещодавно Соколівська НВК відзначив своє 130-річчя. Субвенції сільської ради отримали вони 167 тисяч на комп'ютерний клас. В Борівській школі теж відбулися зміни. Промивка батарей опалювальних. Зробили площадку на території подвір'я школи. Зараз ведеться ремонт їдальні у Борівській школі. І щоб не повертатися назад, я хочу сказати, що в найближчий час Борівська школа стане опорною школою, тому що до неї вже підвозяться діти із Константовської школи, 7 чоловік навчається із Гусинополянської школи, і філія буде Краснополянська школа, значить опорна школа Борова і 3 філії. Звичайно, ми чекаємо від обласних грошей, які нам допомогли купити автобус на цей маршрут.
Завдяки участі і перемозі у обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє» Лиманська школа отримала сучасний лінгафонний кабінет по вивченню іноземної мови, а у Скрипаївській школі вдалося виконати капітальний ремонт у їдальні. З кожним роком на Зміївщині працюють над тим, щоб якнайбільше охопити дошкільною освітою маленьких громадян нашого району. Так, у минулому році вдалося відкрити нові дошкільні групи у Задінецькій філії Зміївського ліцею і Зміївському навчальному виховному комплексі. У Височинівській школі зараз ми працюємо над тим, щоб теж працювала підрозділ дитячого садочку. Там теж є, там відкрита уже короткотривала група 25 чоловік. Ремонт одного приміщення, там де актова зала, де будуть спати, де будуть гратися і їсти, уже готова. Зараз ми почнемо працювати в цьому році над їдальнею. Там приміщення є, але ремонту ще ми тільки почнемо в цьому році. Думаю, що до 1 вересня все це буде зроблено. У Чемужівській школі вже збудувався дошкільний підрозділ, який вже повністю готовий. Залишилося тільки в це приміщення купити меблі, постільну білизну і все те, що потрібно для групи дитячого садочка. Я думаю, що десь із 1 травня ми відкриємо там короткотривалу групу, яка дасть нам можливість все це придбати. Там уже 32 дитини по списку є. Що стосується Таранівського дитячого садочка, я думаю, що нам допоможуть у 2018 році його добудувати. І до кінця 2018 року у нас буде ще один дошкільний заклад. Вперше за багато років дочекався капітального ремонту і центр дитячої та юнацької творчості. Оновлені актова і танцювальні зали, відремонтований поріг приміщення. Усі ремонтні роботи вдалося провести за рахунок коштів з районного бюджету. У 2018 році освіта району не збавлятиме заданих темпів. Окрім продовження ремонтів і покращення матеріально-технічної бази, в планах відкрити у Змієві центр інклюзивної освіти. І зробити все можливе, щоб і дошкільнята, і учні загальноосвітніх навчальних закладів отримували якісні знання у комфортних умовах. У минулому році сили районної влади були спрямовані на виконання заходів щодо покращення роботи медичної галузі і забезпечення жителів району доступною та якісною медичною допомогою. У зв'язку з реформуванням галузі охорони здоров'я і створенням госпітальних округів, районне керівництво протягом минулого року відстоювало свою безкомпромісну позицію. Жоден з відділень і медичних закладів у Зміївському районі не має бути зачинений. Фінансування закладів охорони здоров'я проводилось за рахунок медичної субвенції та додаткових коштів, виділених з району та обласного бюджету. На фінансування витрачено майже 73 мільйони гривень. Але хочу відмітити, що левова частка – це майже 80% – це заробітна плата медичних працівників і майже 12% – це оплата енергоносіїв. Інші витрати є, інші – це складаються продукти харчування, медикаменти та інші обов'язкові витрати та послуги. Взагалі, в стаціонарних закладах району проліковано майже 8 тисяч жителів району, виконання ліжка дня стало майже 103%. Тобто це все було забезпечено за рахунок коштів як і району, так і медичної субвенції. В минулому році додатково було забезпечено фінансування галузі із позабюджетних коштів майже на 7 мільйонів гривень. Це насамперед отримання дороговартісного обладнання, яке ми отримали, рентгеномаграфічний комплекс «Медіс», який встановлено в поліклінічному відділенні в рентгенкабінеті, отримано всі дозвільні документи і проведена підготовка медичного персоналу, і ми будемо забезпечувати вже буквально на днях будемо роботу по обстеженню жіночого населення на предмет виявлення пухлинних захворювань. З 1 квітня 2017 року в районі запрацювала урядова програма «Доступні ліки», яка передбачає компенсацію вартості ліків для хворих на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та цукровий діабет. На виконання даної програми фактично було витрачено майже 1,5 мільйона гривень. Ліки отримали майже 20 тисяч хворих.
Подібна урядова програма діятиме на Зміївщині і у цьому році. Надання первинної та вторинної медичної допомоги жителям району забезпечували 145 лікарів, хоча на сьогодні і досі в галузі охорони здоров'я існує кадрова проблема. Особливо це стосується посад сімейних лікарів в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Щоб заохотити молодих спеціалістів працювати на селі, в районі розпочинають будівництво сучасних амбулаторій з житлом для лікаря. Перший такий заклад планують відкрити вже у 2018 році. Розпочато та проводиться будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Лиман, де майже витрачено на сьогоднішній день близько 4 мільйонів гривень. Роботи зараз продовжуються і будуть, мабуть, більше всього закінчені в 2018 році. Буде продовжено будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це в селі Чемужовка, Шелудьковка і Борова. Це за рахунок державного бюджету. Також виготовляється проєктно-кошторисна документація на будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Таранівка за рахунок субвенції з Таранівської сільської ради. У 2018-му в районі розпочнуть процес реформування первинної медико-санітарної допомоги. До кінця року кожен житель Зміївщини має обрати для себе свого сімейного лікаря і обов'язково укласти з ним договір. Крім того, в планах перевести пологово-гінекологічне відділення із Слобожанської міської лікарні до Зміївської центральної районної лікарні для отримання медичного закладу статусу лікарні інтенсивного лікування. Уже створені госпітальні округи, і Зміївська центральна районна лікарня як лікарня інтенсивного лікування повинна мати в своїй структурі пологово-гінекологічне відділення. Тому була створена в 2017 році комісія, яка вивчила дане питання і доповіла, що є можливість переведення відділення пологово-гінекологічного до центральної районної лікарні, але ми сьогодні повинні виготовити проєктно-кошторисну документацію, вартість їх робіт визначити і проводити ремонтні роботи щодо переведення цього відділення в структуру центральної районної лікарні. У минулому році працівники агропромислового комплексу Зміївського району, як і у попередні роки, дбайливо господарювали на землі. Втім, через примхи погоди, сніг і мороз на сходи у квітні і досить посушливе літо, врожай на полях зібрали дещо менший, ніж у 2016-му. За підсумками роботи агропромислового комплексу за 2017 рік, згідно оперативної інформації сільгосппідприємств, було зібрано зернових та зернобобових культур з площі 23 666,3 гектара. Це менше на 929 гектар порівняння з 2016 роком. Але було з цієї площі зібрано 95 900 тонн, що на 12 831 тонну менше показника 2016 року. Урожайність середня по зерновим та зернобобовим культурам склала 40,5 центнера з гектара, що на 3,7 більше рівня минулого року. Найбільшу перевагу аграрії району надають вирощуванню озимої пшениці, соняшнику і кукурудзи на зерно. Середня заробітна плата по господарствах агропромислового комплексу району склала 4667 гривень. Заборгованість по зарплаті мають два державних підприємства – «Іскра» та «Борки». Майже завершили аграрії району розрахунок з пайовиками. Розмір орендної плати за паї по договорах оренди в районі у минулому році склали 53 мільйони гривень. На кінець січня 2018-го було виплачено 49 мільйонів 700 тисяч. У 2017 році по сільськогосподарським підприємствам району зменшилося виробництво м'яса та молока. Це насамперед пов'язано з ліквідацією тваринництва на колись племінному заводі «Червоний велетень». Станом на 1 січня 2018 року по сільськогосподарським підприємствам Зміївського району було в наявності великої рогатої худоби – це 2324 голови, це менше на 668 голів рівня минулого року, в тому числі корів 657 голів, це менше рівня минулого року на 399 голів, свиней всього – це 366 голів, менше рівня минулого року на 36 голів, овець всього – 48 голів,
це менше на 55 голів. І птиці всіх видів – це 10,9 тисяч голів, що на рівні минулого року. Під урожай 2018 року аграріями району було посіяно озимих культур на площі 12,5 тисячі гектар. Отримано сходів більш ніж на 98% засіяних площ. У доброму і задовільному стані перебувають 70% посівів. Продуктивним і насиченим на події 2017 рік був і для галузі культури Зміївського району, яка за підсумками роботи входить до першої десятки районів Харківської області. Підводя ітоги прошедшого року, ми з удовольствием оглядуємося назад. Культура району розвивалась динамічно, красиво, ярко. Показали себе ми на обласних мероприятиях, таких як «Гетьманська слава». Мы занимали там первое место, такие как Слобожанская ярмарка, где мы тоже занимаем традиционно уже первые места. Также традиционно у нас на территории Змеевского района проводятся и ряд мероприятий, как День Победы, День Молодежи, Международный день защиты детей, Радужный мир народных мелодий, праздник Ивана Купала, Водохреща, День Байбака. Ну и на самом деле в каждом сельском совете у нас происходит ежемесячно, еженедельно даже какие-то мероприятия, которые показывают жизнь наших громад красивом, нетрадиционном даже свете. Змівський район багатий культурними заходами. Деякі з них вкорінюються і стають традиційними. Один із таких – фестиваль «Наметфест», який вже 2 роки поспіль збирає на березі Сіверського Дінця любителів природи і туристичних мандрівок. Этот замечательный праздник туризма проходит в Змеевском районе только лишь 2-й год. Я думаю, что он станет традиционным, и мне хотелось бы это. И одна из наших задач все-таки сделать его действительно традиционным. Уже традиционным тоже становится фастфуд «Солома», который тоже в своем завершении лета показывает огромный творческий потенциал Змеевского района, нашей детворы, нашей молодежи. И такой хороший фестиваль еды уличной. Кроме этого, мы там проводим и детские площадки, и фильмы крутим. Детворі змівським жителям очень это нравится. У червні минулого року після капітального ремонту свої двері відкрив Зміївський краєзнавчий музей. Тут було презентовано зал, присвячений далекому минулому нашого краю. З'явилася у музеї діорама «Змієве городище», нові стенди і вітражі, де розмістили безліч унікальних експонатів, знайдених на території Зміївщини. У планах оздобити ще один зал музею, присвячений етнографії рідного краю. В этом году мы сделали ремонты в нескольких учреждениях культуры Змеевского района. Красивый и яркий ремонт в районном доме культуры. Мы сделали внутренний ремонт, сделали замену одежды сцены, сделали фойе. Еще предполагаем, что будем делать в 2018 году фасад. Знаковым событием в этом году стало введение в эксплуатацию Тарановского сельского дома культуры. Теперь вместо заведения Тутанхамон у нас есть замечательный сельский дом культуры. Теперь мы планируем там разместить еще класс Борковской музыкальной школы и библиотеку. И теперь это будет единый культурный центр села Тарановки. Он был необходим на протяжении последних 20 лет, когда его там не было. Вже на початку березня Змівський район планує відзначити 75-річчя легендарного бою чехословацьких воїнів у селі Соколове масштабною реконструкцією та рядом інших заходів. Очікується, що наш край відвідає велика делегація із Чехії. 9 марта 2018 року до нас приїжджає огромна чеська делегація. В її составі будуть знаходитися як працівники Міністерства оборони Чехії, народні депутати Чехії, легіонери, які були в різних точках світу, воювали за Чехію, і вони представляють організацію ветеранів чеських вооружених сил. Ми сподіваємося, що ми достойно представимо як район, як область, так і Україну в очах наших чеських побратимів.
Молодь – наше майбутнє і наша надія, тому одним із пріоритетних завдань сьогодення є створення оптимальних умов для всебічного розвитку молодого покоління. На Зміївщині діє три районні програми, які безпосередньо пов'язані з реалізацією молодіжної політики, розвитком фізичної культури і спорту, а також оздоровленням і відпочинком дітей. У минулому році за рейтинговими показниками Зміївський район посів почесне третє місце серед районів Харківської області за підсумками літньої оздоровчої кампанії. Під час проведення літньої оздоровчої кампанії з загальними формами оздоровлення та відпочинку було охоплено 6941 дитина, що становить 40% від загальної кількості дітей віком від 7 до 17 років. В минулому році також цей показник становив 100%. Взагалі організованими формами відпочинку ми охопили 4159 дітей, що становить 60% від загальної кількості. За рахунок коштів районного бюджету у нас було оздоровлено 2695 дітей. Так, у нас влітку минулого року з районного бюджету було виділено і використано кошти в сумі 519,8 тисяч гривень, що значно більше, ніж у минулому році. І взагалі, за підсумками проведення літньої оздоровчої кампанії, Зміївський район посів третє місце серед районів Харківської області. Реалізувати свої здібності і таланти молодь району має можливість на вже традиційних конкурсах і культурно-масових заходах, більшість з яких вже стали традиційними. Це й «Молода людина року», конкурс краси «Міс Зміївщина», молодіжний форум на міському пляжі, який вже багато років поспіль збирає активну молодь з усіх територіальних громад району. Приймає участь зміївська молодь і у чисельних спартакіадах, турнірах і спортивних змаганнях, як районного, так і обласного рівнів. В спартакіаді Харківської області серед фізкультурних працівників, приємно відзначити Зміївський район, який посів п'яте місце. І спартакіада з легкої атлетики серед районів Харківської області Зміївський район посів друге місце. При існуючій мережі спортивних закладів, яку вдалося зберегти у повному обсязі, у минулому році в Зміївському районі продовжили роботу у плані встановлення нових спортивних споруд. Тож місць, де б молодь мала можливість займатися спортом, з кожним роком стає дедалі більше. В 2017 році у нас в районі збільшилось на 3 спортивних майданчики, які були встановлені за рахунок бюджетної програми будівництва футбольних полів зі штучних покриттях в регіонах України. Це були виділені кошти із державного та районного бюджетів. За рахунок цієї програми було встановлено спортивний майданчик зі штучним покриттям на базі Зміївського ліцею номер 1 і 2 спортивних майданчики з гімнастичним та тренажерним обладнанням на території Шелудківської сільської ради. І також за рахунок спонсорських коштів було встановлено спортивний майданчик зі штучним покриттям на території Генієвської сільської ради. І хочу зазначити, що до всіх спортивних об'єктів забезпечено вільний доступ для всього населення. У Зміївському районі забезпечені всі умови для соціального захисту кожної дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Вже не один рік на Зміївщині практикується влаштування дітей з юридичним статусом до таких форм сімейного виховання, як дитячі будинки сімейного типу. А у минулому році в Зміївському районі запроваджено нову послугу – патронату над дитиною. Розпорядженням глави Зміївської районної державної адміністрації від 14 грудня 2017 року у Зміївському районі запроваджена послугу патронату над дитиною. Ну, це, будемо так казати, нова форма сімейного виховання. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд виховання та реабілітації дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Участь у експерименті в Харківській області взяли 6 районів. Ну, це Борівський, Дергачівський, Зміївський, Первомайський, Чугуївський і місто Первомайськ. Вперше за останні роки на Зміївщині вдалося придбати житло соціального призначення за рахунок субвенцій з державного бюджету. До речі, Зміївський район – один із 4 районів області, кому це вдалося у минулому році. Ну, 2017 рік у нас видався таким роком багатим на експерименти.
Завдяки керівництву району, особисто голови районної державної адміністрації Віталія Анатолійовича Кошеленка, у грудні 2017 року район отримав субвенцію з державного бюджету на придбання житла соціального призначення. Значить, за кошти субвенції було придбано дві квартири, однокімнатні квартири в селищі Слобожанському. Це житло соціального призначення, як я вже зазначила, для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та осіб з їх числа, які перебувають в районі на квартирному обліку. До речі, у нас на кінець 2017 року на квартирному обліку перебувало дві дитини, сироти та позбавлені батьківського піклування, і 30 осіб з їх числа. Також за кошти субвенції було придбано двоповерховий будинок в місті Змієві для дитячого будинку сімейного типу. Динамічний розвиток будь-якої території і впровадження на ній ефективних і дієвих реформ неможливий без високопрофесійних кадрів. Серед них чільне місце посідають державні службовці. У структурі районної державної адміністрації сьогодні працює 108 осіб, із яких 106 мають статус держслужбовця. Через брак кваліфікованих кадрів ще 21 посада залишається вакантною. На мою думку, розвиток України як правової, соціальної і демократичної держави передбачає формування високопрофесійного корпусу державних службовців. Саме від професіоналізму державних службовців, їх компетентності, здатності впроваджувати реформи, які проголошені урядом і державою, залежить врешті-решт дотримання прав і свобод громадян, розвиток району, регіону, держави в цілому. Хочу нагадати, що у 2016 році набув чинності новий закон України про державну службу. Саме тоді була переглянута і затверджена структура районної державної адміністрації, яка на сьогодні у нас залишається незмінною. І представлена вона апаратом районної державної адміністрації, до складу якого входить 8 структурних підрозділів. Структурними підрозділами, які мають статус юридичної особи публічного права, їх у нас 5 – це відділ освіти, відділ культури та туризму, фінансове управління, управління соціального захисту населення та управління агропромислового розвитку, та ще 7 самостійними структурними підрозділами. Всі вони реалізують на території району державну політику в різних сферах і галузях діяльності. Але що таке структура без людей? Це тільки структура. Тому хочу сказати, що штатна чисельність працівників районної державної адміністрації на сьогодні налічує 129 одиниць. Фактично на початок цього календарного року у нас працює 108 осіб. Це 106 державних службовців та 2 особи, які виконують функції з обслуговування. Приємно, що на службі у державі в районі працюють як досвідчені кадри, так і молоді спеціалісти, які щороку доводять свою компетентність. Дуже важливим є те, що в районі державній адміністрації працюють як досвідчені державні службовці, так і молодь, і люди середнього віку. Тобто є кому навчатися і є кому навчати і передавати свій досвід. Як і будь-яка професія, державна служба вимагає постійного підвищення рівня професійної компетентності, здобуття іноді спеціалізованої освіти. Тому в районі державної адміністрації велика увага приділяється саме цим питанням. На сьогодні у нас працює один магістр державного управління, це голова районної державної адміністрації, 18 магістрів державної служби і на сьогодні ще навчається 7 державних службовців в Харківському регіональному інституті державного управління та 2 державних службовців в Харківському національному університеті імені Семена Кузнеця. Важливим, на мою думку, є те, що державні службовці підвищують свою кваліфікацію як шляхом участі в семінарах, що проводяться відповідними навчальними закладами, так і шляхом самоосвіти. Наприклад, в квітні-травні 2017 року 8 державних службовців районної державної адміністрації взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Кращий державний службовець». Таким чином підвищили свою кваліфікацію.
А головний спеціаліст відділу економічного розвитку і торгівлі Ковальова Вікторія Олександрівна, як переможець першого та другого туру конкурсу, гідно представила Зміївську районну державну адміністрацію на всеукраїнському рівні, взявши участь у третьому турі конкурсу, що відбувся в місті Києві. Отже, якщо підвести такий невеличкий підсумок всьому сказаному, можна зазначити, що я впевнена, що трудовий колектив Зміївської районної державної адміністрації має потужний потенціал, і він здатен вирішувати завдання найвищого рівня складності задля стабільного розвитку нашого району, регіону в цілому і держави. Багато пройдено і зроблено чимало. Ще більше планів і задумів на майбутнє. А яким воно буде, залежить від кожного з нас. Від нашої працьовитості, цілеспрямованості, людяності і великого бажання зробити наш мальовничий край територією розвитку. У минулому році на світ з'явилося 496 новонароджених зміївчан. Життя продовжується і хочеться, щоб і ми, і наші діти жили під мирним небом на своїй маленькій батьківщині під знаком любові, щастя і добробуту. Зміївському.